І призначення нового командувача окупантами на Херсонському напрямку Міхаїла Тіплінського свідчить про посилення тиску на угрупування загарбників на півдні з боку Збройних сил України. Про таке пише британська розвідка. Як зазначається, в зведенні в останні тижні бойові дії в цьому районі посилилися, оскільки ЗСУ проводять дії для встановлення контролю за східним берегом річки і, за словами розвідників, відбиття українських атак через Дніпро й утримання території залишається високопріоритетним завданням для Росії. Росіян. Характеризуючи генерала в британській розвідці, зауважили, що Тіплінський, ймовірно, має велику пошану в російському генштабі і має досвід командування операціями в цьому районі. Зазначається, що він був офіцером на місцях, який відповідав за відносно успішне виведення російських сил з Херсона і правобережної частини регіону.